Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Кременецьку земську книгу 1578 року представлять сьогодні на виставці у Тернопільському обласному архіві. Першодрук презентуватимуть працівники Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. В експозиції виставки також будуть понад 20 архівних документів 19-20 століть. Це карти, документи Волинської єпархії, переписи населення, яке могло сплачувати подать. Ці документи з фондів Тернопільського обласного державного архіву, повідомив директор цієї установи Федір Полянський. Відкриття виставки об 11 годині. Тридцять картин презентувала під час виставки «Смак життя» тернопільська художниця Зоряна Олендер. За її словами, виставку в «Український дім перемога» прийшли подивитись 30 осіб. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. Ця картина «Смак життя». Так 44-річна художниця Зоряна Олендер назвала і свою виставку. Жінка почала малювати 4 роки тому. Я хотіла показати, що хлопчик, буддист, насолоджується смаком для нас простого кавуна. І не просто смакує його, а відчуває всі спектри радуги, завдячує тим самим Богові, що він може відчути, наскільки солодкий, наскільки сочний оцей плід землі. 23-річна тернополянка Соломія Петришина розповіла свої враження від виставки. Ці картини, вони завжди показують її істинну душу, істинні погляди. І саме, напевно, яскраве, що в неї є, оце вона проявляє іменно в картині, в житті і взагалі в своїй поведінці. І саме головне – це її усмішка і добре, дуже добре серце. Тернополянка Леся Заморська розповіла про картину, яка їй сподобалась. Дуже мені подобаються її кольори, як і кожній жінці подобаються квіти. Бачу, вона дуже гарно ті квіти малює. Я би для себе виділила оці піонії, дуже ніжні. Авторку виставки Зоряну Олендер вчив малювати тернопільський художник Рустам Давлетов. Зоряна своєобразна манера написання картин. Вона малює від самого початку дещо в незвичній манері, нанесення багато слоїв фарби. І неї можна сказати, що це індивідуальна така подача, що досить виділяє її зі всього натовпу художників. Над виставкою «Смак життя» художниця працювала 2 роки. Цією виставкою я хочу донести до наших тернополян і взагалі до всіх людей, що треба насолоджуватися кожною миттю, кожним потихом, кожним шансом, який Господь Бог дає нам кожен день. І не марнувати в очікуванні свої дні, а насолоджуватися і дарувати тепло і цю ж любов, віру найближчим своїм оточенням. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рівненський Верес погодився компенсувати збитки, яких завдали Тернопільському міському стадіону під час матчу чемпіонату України. В ньому рівняни зустрілися з Нивою. Йдеться про пластикові стільці, пошкоджені на трибуні, на якій під час гри знаходилися рівненські вболівальники. Сума компенсації – 4,5 тисячі гривень. Відповідні гарантійні листи із погодженням компенсації з підписом спортивного директора Вереса Ореста Баля клуб надіслав на адресу комунального закладу «Тернопільський міський стадіон» та контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу. Орест Баль телефоном повідомив Суспільному, що згідно з протоколом інспектора матчу було пошкоджено 18 стільців. Інформацію про отримання гарантійного листа телефоном підтвердив також директор футбольного клубу «Нива» Андрій Тихий. Нагадаємо, матч «Нива-Верес» відбувся на міському стадіоні Тернополя 27 жовтня і завершився з рахунком 0-0. Під час гри частина рівненських вболівальників, які знаходилися на секторі за воротами, використовували піротехніку. Згодом начальник Тернопільського міського управління молоді і спорту Микола Круть заявив, що рівненські вболівальники зламали 20 стільців. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.